Тіло зайчика, дві лапки, два вушка, ну і нижні лапи, дві і верхні. Це коли вже пошиється, буде у нас все в такому вигляді збиратися. Майстриня Тетяна Олейнікова проводить заняття для переселенців зі створення іграшки «Тільда». Робить це у ресурсному центрі «Гурт» у Рівному. Ця іграшка була задумана як така терапевтична. Працюють пальчики, мозок спрацьовує так, на заспокоєння, переключається. Це іграшка така антистрес. Її можна пообнімати, її потіскати. Виготовленням іграшок Тетяна зацікавилась у 2014 році, коли через воєнні дії на Сході вперше із сім'єю приїхали у Рівне. Потім, каже, через професію чоловіка переїхали в Покровськ. Знаєте, знайомих нікого немає. Чоловік на роботі, я в той час ще не могла знайти роботу. А в Рівному я колись бачила цього зайця Тільду у кіоску в переході. І таке бажання було пошити його. Я його сама малювала. Тобто в мене таке було хобі. Вдруге у Рівне Тетяна переїхала у березні 2022 року. Влітку торік почала проводити заняття із виготовлення іграшок для дітей, пізніше й для дорослих. Переселенка з Краматорська Олена Моргун – одна із відвідувачок майстер-класів Тетяни. Це просто тканина, але коли ти пошиєш, набиєш синтепоном, пришиєш очки, то ця іграшка, вона вживає. У мене багато вже іграшок, і я їх, першу іграшку котика, я його тримаю вдома. Вранці, коли я п'ю каву, я з ним розмовляю, ми плануємо день, така, я її тримаю, вона мені найдорожча. Тетяна Олейнікова розповідає, що частину виробів, зроблених на майстер-класах, вона разом з іншими майстринями продали, а вторговані 3000 гривень передали на потреби військовим. Додає, нині мріє про відкриття крамниці іграшок, виготовлених власноруч. Обдумували, що треба подавати на якийсь грант і, можливо, дійсно таку якусь невелику крамничку відкрити, щоб там були саме такі іграшки хедмейд, іграшки створені із натуральних тканин, іграшки створені з любов'ю. І саме, щоб вони так як підкреслювали нашу таку українську автентичність. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.